Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно. Сколько бы роликов в натовских структурах не монтировали, сколько бы видео нарезок и фото фейков не было сейчас вброшено, правда все равно пробьется. Зараз на місці чергового обстрілу в Києві ракета влучила в житловий квартал. Наслідки ви бачите зараз. Правило двох стін працює. Ми спали в коридорі, і це працює. Да. Взрив. І все. Проснулись, побіжали в ванну і вийшли на вулицю. Зараз ви бачите наслідки ракетного удару. Ось будівля, немає вікон, немає дверей, нічого немає. А ось колись тут стояв автомобіль, це все, що від нього лишилося. Відбій повітряної тривоги. Усім вернутися до місць роботи або проживання.